Наш велопробіг буде тривати 100 днів, це 10 тисяч кілометрів. Їдемо через США і Канаду. Ми хочемо популяризувати Україну, ми хочемо просувати її. На дорогу дивись! У нас є що показати. Будемо показувати український електровелосипед, який війшов в Книгу рекордів Гіннеса. В кожному місті у нас є представники нашої української діаспори, які нас зустрічатимуть. Будемо запрошувати приєднатися до нас місцевих велосипедистів, проїхати з нами хоч півдня, хоч там кілька годин. Учасники велопробігу – це не є якісь спортсмени, це просто велолюбителі, волонтери. Україна не закінчується своїми кордонами. Україна там, де живуть наші українці. З нами трапиться дуже багато чого цікавого. Як приємного, так і не дуже. Сподіваюся, що буде класно.